музей юрта в селі Чома, складова грантового проєкту збереження побудованої та інтелектуальної спадщини регіону Верхньої Тиси. Аби продемонструвати нову родзинку туристичної Берегівщини, організували промо-тур для представників туризму Закарпаття. В цілому це загальна історія Закарпаття, тому відповідно так, вона і цікава, і важлива, але на даний момент я не вважаю, що даний регіон чи дана локація готові для того, щоб приймати тут українського туриста. Ще не вистачає багато де перекладів, ще не вистачає україномовних гідів по цьому регіоні. І взагалі в нас зараз величезна недостача з кадрами у сфері туризму. Неважливо, якою мовою вони мають говорити, неважливо їх якість підготовки. Абсолютно важко підійти до цього питання. Загальна картина тут досить хороша, є багато різноманітних атракцій, є куди в найближчий час можна буде переводити туристів, але чекаємо, коли це все буде дороблено і офіційно відкрито. Відкриття туристичного центру заплановано на весну 2024 року. Левова частка проєкту вже реалізована, проте є ще над чим працювати. Про юрти, як староугорці жили, тут, як ви бачите, тут повністю це роблено, як вони, може подивитися, як вони жили, і не тільки музей, а туристичний центр. Тобто тут можемо проводити всякі заходи, можемо конференції проводити, можемо табори для дітей, і, звичайно, будуть програми для туристів. Центр, де можемо всякі програми проводити, біля цього центру маємо будинок юрта, де теж ми плануємо всякі програми зробити, і конюшник ми будемо відкривати від 1 січня. І, звичайно, там будуть і коні, і будуть програми, що якщо туристи приїжджають, то вони будуть туристичні маршрути, і вони можуть тут ознайомитися місцевості. Буде в нижньому поверсі відкриватися магазин для місцевих виробів. Крамниця крафтової продукції – незмінний атрибут туристичних локацій Берегівщини. Найпопулярніші – лекварі та вина. Відповідно, туристи полюбляють їх дегустувати перед тим, як придбати. Тож, як кажуть, якщо є попит, пропонують. Планували такий інформаційно-пізнавальний тур для промоції та популяризації даного району, щоб туристи більше дізналися про місцевість, про її культуру, історію, традиції, про збереження всієї цієї місцевої національності. І щоб більше ознайомилися наші гіди-екскурсоводи та компанії і могли популяризувати, промотувати нові туристичні локації, нові туристичні дестинації. Подібні інформаційні тури у різні куточки Закарпаття практикують для представників туристичної сфери, аби самі познайомилися з новими локаціями, а потім дивували відвідувачів краю. Так розвивають туризм, підтримують місцевих жителів та економіку регіону.